Яма на ямі, а подекуди і півметрові вибоїни. Вулиця Заводська у селі Нересниця у жахливому стані. Тамтешні кажуть, щороку тут латаючі підсипають ями, та після кожної зими стан дорожнього полотна погіршується. Оп'ять погано. Ну, майже лісовози, бо такі машини не дуже, а такі мають тяжкі. Тому що ямка, а не сплошний асфальт. Був би сплошний асфальт, було б нормально все. І йшло, як положено. Минулого року ремонтували. Кожний рік ремонтують, але якщо потрібно робити суцільне покриття, потім, а не ямковий ремонт. Ямковий ремонт він нічого не дає на жаль. 130 метрів проїжджої частини, майже 1400 метрів узбіч та понад 600 метрів кюветів. Проектно-кошторисна документація на капремонт дороги загального значення на вулиці Заводській виготовлена ще у кінці 2015 року. Але за браком коштів у сільській скарбничці реалізувати його не вдалося. І лише цього року за сприяння народного депутата Василя Патьовки відновлювальні роботи таки розпочнуться. Василь Васильович посприяв йому утриманні коштів субвенції соціально-економічного розвитку, яка піде безпосередньо на рахунки з відповідних рад. Там іде співфінансування. Це нам допоміг Петьовко Василь Васильович, 900 тисяч по постанові Кабінету міністрів 11 травня, 312-р по постанова. Загальна вартість робіт 1 460 000. Ці кошти ми будемо додавати із свого сільського бюджету. Це за результатами виконання, перевиконання півріччя бюджету. 900 тисяч із субвенцій з державного бюджету на здійснення заходів соціально-економічного розвитку вже надійшли. На найближчій сесії сільської ради, а це початок липня, 560 тисяч гривень спрямують на дофінансування капремонту вулиці Заводської за рахунок перевиконання сільського бюджету за півроку. Далі оголосять тендер на проведення робіт, визначиться з підрядчиком і до кінця літа планують відновити цю ділянку.